Вівторок, 28 травня 2024 року. Таро – карта дня, колесо фортуни. Розпочинається новий цикл вашого життя, для якого будуть характерні зміни життєвих обставин на краще. Вам відкриються нові можливості. Пер здолі буде давати вам удачу. Але це не означає, що ви повинні остаточно розслабитися і ставати безвідповідальними, нічого не роблячи і очікуючи з моря погоду. Ви повинні ставити цілі та рухатися до їх здійснення. До вас повертається ваша удача. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.